Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Зулець і з вами телеканал N1. В ефірі рубрика про ЖК. Розповідаємо про ринок нерухомості. У підземному переході на Київському вокзалі знесли МАФи. Нещодавно у Києві почали діяти нові правила, які регулюють розміщення та роботу кіосків на вулицях міста. Відтепер кіоски не можуть знаходитися у зелених зонах, на важливих комунікаційних мережах чи перед входом у метро. В столиці повинна бути значно менша кількість МАФів зі зрозумілим дизайн-кодом і лише у дозволених місцях. Усі київські МАФи, які мають застарілий архітектурний тип і дія дозволів, на які завершуються у найближчі 2 роки, будуть демонтовані протягом цього періоду. За 2 роки нові правила розміщення кіосків дозволять зменшити їхню кількість у 5-6 разів. Також і тепер права на розміщення МАФів можна буде отримувати лише через систему ProZorro. За це теж проголосували кияни. Така процедура може збільшити фінансові надходження від МАФів у міський бюджет до близько 1,5 мільярда гривень щороку. Фонд держмайна запустив сервіс безкоштовної оцінки нерухомості. Фонд державного майна презентував онлайн-сервіс, який дає змогу безоплатно отримати довідку про вартість своєї нерухомості. Сервіс забезпечує визначення вартості 18 типів нерухомого майна при здійсненні операцій купівлі-продажу. Сервіс автоматичної оцінки виконує функцію оперативної оцінки ринкової вартості об'єктів нерухомості. Його ж мета – зробити процес оцінки прозорим і ефективним, а також доступнішим для широкого кола користувачів. Для того, щоб отримати Е-довідку про оцінку фізичним та юридичним особам, потрібно авторизуватися на сайті за допомогою електронного підпису. Довідка буде чинна впродовж 30 календарних днів з дня її формування. У випадку незгоди з результатами автоматичної оцінки можна замовити додаткову оцінку в оцінювачів, але така вже послуга буде платною. Оцінювач складає звіт про оцінку майна, що реєструється в єдиній базі, та чинний протягом 6 місяців з дати оцінки. Реєстрація суб'єктів оціночної діяльності здійснюється лише за електронною печаткою, а не за особистим електронним підписом керівника. Нотаріусам, щоб сформувати витяг з єдиної бази або звіт про оцінку, теж необхідна реєстрація за особистим кваліфікованим електронним підписом. У 2023 році українці придбали більше, ніж у 1,5 рази нерухомості, зокрема 404 тисячі 519 об'єктів, порівняно з показником попереднього року – 234 тисячі. За даними Мін'юсту, приріст однаковий як для житла, так і земельних ділянок. Загальна кількість використаних нотаріальних бланків торік зросла на 2,5 мільйони, проте все ще залишається меншою, аніж до початку повномасштабної війни. У першому кварталі українці почали активніше купувати та продавати земельні ділянки, а також нерухомість, за даними Єдиного реєстру нотаріальних бланків Мін'юста. Відчуження іншої нерухомості, окрім землі, цьогоріч побільшило 1,5 рази. Так, за перший квартал цього року нотаріуси посвідчили понад 181 тисячу таких бланків. До порівняння, за той самий період торік таких угод було майже 117 тисяч. Проте це все ще на 16% менше, ніж до початку повномасштабної. Тоді для відчуження землі було використано трохи більше, ніж 216 тисяч бланків. Готель «Козацький» у центрі Києва продали за 400 мільйонів гривень. Стартова вартість лота становила понад 155 мільйонів гривень. На аукціоні змагалося 3 учасники. Під час торгів ціна зросла у понад 2,5 рази до 400 мільйонів гривень. Ці кошти після укладання угоди з переможцем надійдуть до державного бюджету. Також покупець додатково сплатить 80 мільйонів гривень ПДВ. Готель «Козацький» площею понад 9,5 квадратних метрів розташований у центрі Києва. Основним видом діяльності є готельні та ресторанні послуги. До складу лота увійшла будівля зі 130 номерами, рестораном, кафе, 5 конференц-залами та 1494 одиниці рухомого майна.
обладнання, меблі та інвентар. Станом на кінець березня готель мав заборгованість перед бюджетом у майже 9 мільйонів гривень. За умови продажу її має сплатити новий власник об'єкта впродовж 6 місяців. Згідно з Прозоро, переможець аукціону сільськогосподарське ТОВ «Надія» Сергія Сподіна. Підприємство виробляє м'ясо качки пекінської природи під торговою маркою «Смачне каченя». За 6 місяців в Україні ввели в експлуатацію 74 новобудови, з них 10 у Києві. Зараз в Україні працює 77% відділів продажів новобудов, повідомляє Дім.РІА. Це на 1,5% більше, ніж було на початку 2024 року. Найактивніше працюють відділи продажів у Закарпатській, Тернопільській, Волинській і Львівській областях – 94-96%. Від початку 2024 в Україні ввели в експлуатацію 74 новобудови на 130 секцій, з них у Києві 10 новобудов, у Київській області – 18. У Києві найвища ціна за 1 квадратний метр у новобудові. Щоб купити квартиру, тут у середньому потрібно віддати понад 50 тисяч гривень за 1 квадратний метр. Найдорожчі після столиці – Закарпатська, Дніпропетровська області. Там уже 48 тисяч гривень за 1 квадратний метр і 44 тисячі за 1 квадратний метр відповідно. Найдешевше коштує житло у Запорізькій області – 23 тисячі гривень за 1 квадратний метр у новобудові. Житло для ВПО. В Україні представили державну стратегію до 2027 року. В Україні представили стратегію державної політики щодо забезпечення житлових прав внутрішньопереміщених осіб на період до 2027 року. Стратегія була розроблена для посилення спроможностей держави у вирішенні житлових питань внутрішньопереміщених осіб. Так, учасники робочої групи презентували стратегічні цілі документу, кожна з яких має визначені завдання, шляхи їх вирішення та відповідальних за виконання. Серед них, зокрема, створення єдиної інформаційно-аналітичної системи для кращого управління житловими потребами ВПО, підвищення ефективності, функціонування місць тимчасового проживання, посилення координації дій органів влади при вирішенні усіх житлових питань ВПО. Крім того, представили концепцію соціальної оренди житла, компенсації, а також шляхи розширення кредитно-інвестиційних програм для полегшення доступу внутрішньопереміщених осіб до житла. Мінсоцполітики разом з міжнародними партнерами та народними депутатами розробили новий інструмент державної підтримки – субсидія на оренду житла для внутрішньопереміщених осіб. Субсидія буде запроваджена паралельно з виплатами на проживання. Для осіб з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Хто зможе отримати субсидію? Субсидію на оренду житла призначатимуть тим переселенцям, які витрачають на оренду понад 30% сукупного доходу. Скільки буде коштувати винаймати житло студенту з 1 вересня? Напередодні 1 вересня ціни на оренду житла зросли у порівнянні з липнем 2023 року. Середня ціна однокімнатної квартири у Києві збільшилась майже на третину і становить 14 тисяч гривень за місяць. Зокрема, середні ціни на однокімнатні квартири в українських містах становили у Вінниці 10 тисяч 900 гривень, це плюс 9% за рік. У Дніпрі – 9 тисяч гривень, плюс 5,9%. В Івано-Франківську – 12 тисяч гривень, плюс 20%. У Києві – 14 тисяч гривень, плюс 27%. У Львові – 16 тисяч гривень, плюс 10%. У Харкові – 4 тисячі гривень, в Одесі – 7 тисяч гривень. У більшості міст попит на квартири не змінився, за виключенням Одеси, Дніпра та Харкова. У Одесі та Дніпрі збільшилося бажання наймати квартири внаслідок літнього сезону та збільшення кількості переселенців. Натомість у Харкові за рік значно зменшився попит на 27% у зв'язку з відтоком студентів в інші місця. Щодо оренди малометражного житла, то в категорії до 30 квадратних метрів медіана вартість наступна.
У Вінниці 7 тисяч гривень – це плюс 16% за рік. У Дніпрі 7 тисяч гривень – плюс 7% за рік. У Києві 10 тисяч гривень – плюс 33%. Залишились ціни, як торік в Івано-Франківську – 6 тисяч гривень, у Львові – 10 тисяч гривень, у Харкові – 3,5 тисяч гривень та в Одесі – 5 тисяч гривень. Також є варіант оренда окремої кімнати. Найдорожче вона буде коштувати у Львові – у середньому 4,5 тисячі гривень на місяць. А найдешевше – у Харкові – 2 тисячі гривень на місяць. Нагадуємо те, що в ефірі був телеканал N1 з рубрикою про ЖК, де ми розповідали про нерухомість.